Влад та Катерина. Вважають, що одруження – це є приватне питання пари, і ні держава, ні хтось інший не може у це втручатися та встановлювати якісь випробувальні терміни. Адже священик в церкві не дає ніяких там випробувальних термінів парам, щоб повінчатися. Пара захотіла, і вони вирішили прожити разом все ж це життя, і вони на це вже, мабуть, догодом до цього йшли, і це питання вони обдумали. На наш погляд, шлюб за добу – це дуже така корисна нова функція. Великим плюсом є те, що це швидкість і відсутність всякої бюрократії. Але нам не зовсім зрозуміло, як це все має відбуватися. Чи можемо ми розписатися там, де нам заманеться? І куди, і з якими документами потрібно йти, щоб подати заяву на цей шлюб за добу? Отже, якщо наречені бажають зареєструвати шлюб в скорочені терміни реєстрації, їм необхідно звернутися до організатора державної реєстрації шлюбу. Як знайти цього організатора? Можливо, їхні контакти знайти на офіційному сайті Міністерства юстиції України або Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Другий крок – це завітати за вказаною адресою до організатора для укладення договору з надання послуг щодо державної реєстрації шлюбу у скорочені строки. При цьому наречені мають пред'явити оригінали паспорта громадянина України або паспорта іноземця. У цьому випадку іноземний громадянин також повинен підтвердити законність перебування на території України. Якщо хтось з наречених вже раніше перебував у шлюбі, їм також необхідно пред'явити документ, який підтверджує припинення попереднього шлюбу. Також громадяни повинні сплатити послуги за державну реєстрацію шлюбу. Це державне мито 85 копійок, послуги відділу державної реєстрації актів цивільного стану 910 гривень, а також послуги організатора. Загальна сума витрат складає від 1000 до 2870 гривень. Це залежить від послуг організатора, які наречені обирають під час реєстрації шлюбу у скорочені строки. Наречені можуть обрати будь-яку дату для державної реєстрації шлюбу у скорочені терміни, в тому числі в день подання заяви. Отож, аби зареєструвати шлюб за добу, на Хмельниччині необхідно пройти кілька кроків. На офіційному сайті Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області обрати організатора державної реєстрації. Завітати за вказаною адресою до організатора та взяти реквізити, за якими необхідно сплатити державне мито та вартість послуги відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Сплатити державне мито у будь-якому банку чи онлайн. З квитанцією та паспортами повернутися до організатора та укласти договір про проведення реєстрації шлюбу. І головне – прийти на власне весілля.